Доброго дня. Мене звати Оксана Кість, я є докторкою історичних наук і займаюся феміністською антропологією, жіночою історією від середини 90-х років. Я працюю в Інституті народознавства Національної академії наук України, завідую відділом соціальної антропології. Як я вже сказала, я вже багато років займаюся дослідженнями жіночого минулого, історичних досвідів українського жіноцтва в різні періоди, в різні епохи, в різних контекстах. І свого часу я почала з таких етнографічних студій. Моя перша книжка про жінок у традиційній українській культурі. Але згодом перейшла до ХХ століття, і мої дослідження стосувалися жіночих досвідів Голодомору, участі в націоналістичному підпіллі, в ОУН і УПА. І нещодавня моя книга про жінок-політв'язнів у таборах ГУЛАГу, яка була перекладена також англійською мовою і вийшла в Гарварді торік. Власне, основні мої зацікавлення зосереджувалися на жіночій історії тривалий час, але оскільки ця ділянка не розвинута в Україні, в українській історичній науці, то разом з однодумицями ми у 2010 році створили Українську асоціацію досліджень жіночої історії, яку я маю честь також очолювати. Це невелика порівняно спілка, але дуже фахових історикинь, чиї основні зацікавлення якраз лежать у площині жіночої гендерної історії, і ми маємо чимало здобутків. Тут я головним чином планувала зосередитися над опрацюванням архівів до своєї нової дослідницької теми про українських біженців, їхнє повсякденне життя у таборах для вимушено переміщених осіб у повоєнній Європі. І почасти це своє завдання тут я зреалізувала, але насправді в певний момент, коли відбувався тут поетичний фестиваль, я настільки надихнулася тим, що Фундація «Пограниччя» започаткувала і видає серію, багатотомну серію книжечок, збірників поезії українських авторок українською і польською мовою, що вирішила повернутися до одного свого проєкту, який, на жаль, було перервано в зв'язку з початком російської війни проти України, було відкладено. Це збірник наукових праць, статей на основі конференції жіночої історії, яка була дуже успішно відбулася торік влітку у Львові, міжнародна конференція з дуже потужними доповідями. Чудові, абсолютно унікальні авторські дослідження були представлені, і ця ідея опублікувати збірник праць була для мене абсолютно імперативом. Інша справа, що перші місяці війни, як і багато науковців з України, я не могла повернутися до цієї інтелектуальної праці, і саме тут я відчула в собі знову ці сили і натхнення продовжити цю роботу. І мені вдалося завершити наукове редагування текстів, поданих до цього збірника. Я дуже тішуся, що ця справа знову повернулася і буде таки зреалізована. Тепер я цілком впевнена в цьому, бо я вважаю, що ми, українські вчені, маємо продовжувати робити те, що вміємо і можемо робити найкраще, не переривати наших зусиль, бо це, очевидно, те, чого прагне наш ворог, щоб ми зневірилися, впали у відчай, опустили руки і перестали робити те, що треба робити. Я їду звідси сповнена сил і фізичних, і психічних, і також сповнена натхнення працювати далі і розвивати ту справу, яку я вважаю значущою і яка, я впевнена, також є внеском у те, щоб Україна ставала частиною такою повноцінною, повноправною, гідною частиною європейського простору. Дякую вам.